І сьогодні я хотів би поговорити про наше суспільство, про тенденції деякі в нашому суспільстві. І перш ніж почати, скажу, що сьогодні державна політика, вона спрямована на децентралізацію. Але у деяких областях і у деяких сферах нашого життя, життя нашого суспільства, відбувається процес зворотній, всупереч державній політиці і декларованій децентралізації, а саме централізація. Чого централізація, я намагатимусь показати у своїй лекції. Лекція називається «Про периферизацію регіонів». Так, і я її вибрав, ось цей епіграф до своєї лекції. Це цитата нашого мера Олександра Сумчишина. Я її вибрав не тому, що у мене певні політичні переконання, а тому, що вона дуже добре відображає ситуацію, яка складається у регіонах. Так, і ця цитата полягає в тому, що через 5-7 років у нас не буде кому працювати. Вона була сказана в інтерв'ю газеті UA. Власне, які основні поняття ми сьогодні будемо використовувати? Трошечки про поняття, які дадуть нам змогу зрозуміти явище, про яке поговоримо. По-перше, це людський капітал. Людський капітал означає певну сукупність компетенцій, знань, професійних навичок, які в кінцевому випадку дозволяють створювати прибуток, створювати продукт і таким чином рухати економіку вперед. Так, людський капітал – категорія суто економічна. Але я трошечки розширю трактовку цього поняття до самої наявності людей. Так, чому я це роблю? Трошечки далі. Наступне поняття – це периферія, зона, яка постачає ресурси у центр. Поняття і його визначено взяти із доволі відомої соціологічної концепції світсистемного аналізу Еммануїла Валерстайна. Відповідно, периферія, периферизація означає витіснення на периферію або перетворення території на периферію і втрата її статусу у системі суспільства. І як відбувається периферизація регіонів України? Є дві основні тенденції, на які ми сьогодні зосередимось. Їх багато, але час лекції не дозволяє нам розглянути увесь комплекс проблем. Так? Перший фактор – це демографія. Трошечки не дуже добре видно, але я поясню. Це таблиця демографічних змін у областях України, яка відповідає 2016 року. Чому 2016? Тому що служба статистики, вона подає цілісні звіти за минулий рік. І з цієї таблиці, ну, вам не дуже видно, але ці дані свідчать, що в Україні населення зростає лише у трьох територіальних одиницях. Трошечки зросло у Рівненській області за рахунок міграції, але в основному зростання населення, воно концентрується у місті Київ і Київській області. Усі інші регіони, вони демонструють зменшення кількості населення. Декілька прикладів. Місто Дніпро, колишній Дніпропетровськ, починаючи з 2012 року, втрачає статус міста-мільйонника. Там уже багато років менше мільйона населення. Наступний фактор – це криза регіонального ринку освіти і, як наслідок, централізація людського капіталу. Тобто людей, які потенційно або уже актуально можуть створювати новий продукт і рухати економіку вперед. На цій таблиці видно, скільки, який відсоток абітурієнтів залишаються вчитись у своїх регіонах. Даних не видно, але скажу, що Хмельницькій області лише поступається Донецька і Кіровоградська. Так, за маленькою кількістю людей, які залишаються, це близько 10% абітурієнтів залишаються вчитись у своїй області. І бачимо, що лідерами, куди, де залишаються абітурієнти вчитись, це Харківська область, Київ та Київська область, Одеса, Львівська. Так, такі традиційні, Чернівецька, традиційні університетські центри України. Ці дані показують, яка частка кращих абітурієнтів, мається на увазі абітурієнти, які набирають 180 і більше балів за ЗНО. Яка частка цих абітурієнтів залишається у своєму регіоні навчатись.
бачимо, що за місцем у таблиці Хмельницька область поступається, випереджає лише, ну, бачите, теж близько 10% залишається людей. Трошечки програє нам Донецька і Кіровоградська теж трошечки програє, ну і Луганська відповідно. Знову бачимо, що найбільша частина найкращих абітурієнтів залишається знову ж таки в університетських центрах. Це Київ та Київська область, Харківська область, Одеська, Львівська, Чернівецька. Цей графік показує нам, скільки абітурієнтів приїздять в область і з неї їдуть. Так? Тому таке співвідношення. Ми бачимо, що цей графік показує дуже чітко ось ці центри, де концентруються абітурієнти. Так? І погано видно, у Київській області у 30 разів більше приїздять вчитись у Київ і Київську область, ніж звідти їдуть. Так, відповідно, Хмельницька область, ви можете бачити, що більше людей їдуть з Хмельницької області, ніж залишаються і приїздять туди вчитись. І ми бачимо на цьому графіку усі інші регіони. Так? До центральних ми ще можемо віднести Харківську область. Але в основному найбільш такий яскравий центр, який концентрує цей капітал людський, це Київ і Київська область. Але ця внутрішня міграція абітурієнтів – це тільки півбіди. Чому я кажу біди? Тому що виїзд за межі свого регіону проживання на навчання у інший регіон, як правило, є приводом не повернутись назад, а залишитись у регіоні, де ви навчались. Це правило, яке діє з більшістю людей, які виїздять вчитись у інші регіони, зокрема університетські центри. Так, по зрозумілим причинам. Можливості для самореалізації, кращий рівень життя і так далі. Друга півбіди – це міграція за межі України. Є таке популярне поняття – відтік мізків. Знову ж таки, виїзд за кордон є приводом не повернутися в Україну. Сьогодні найбільшим центром, який притягає до себе наших абітурієнтів, тобто майбутнє і потенціал цієї країни є, відповідно, Польща. Фотографія зроблена у місті Хмельницькому. За даними за 2014-2015 рік, трошечки дані старі, але тенденції зберігаються. У 2015 році із всіх студентів-іноземців у Польщі більше половини були українці. Відповідно, у Росії 6,8, Німеччина 2,9. Ще є дані приблизно по 4%, це країни Прибалтики, Латвія, Литва. Власне, що з цим робити? Перше, що з цим потрібно робити, це артикуляція проблеми. Ми повинні про це говорити. Сьогодні у нас про це не говорять, тому що відбувається досить таке цікаве явище, яке я б назвав зміщення дискурсу. Що це означає? Це означає, що в Україні більше говорять про речі, які не стосуються наших життєвих і найбільш болючих проблем. Сьогодні ми говоримо, ну, до них не відноситься, звичайно, війна. Війна є у топі проблем, які найбільше хвилюють українців. Але дискурс ідеологічний, політичний у нас сьогодні концентрується навколо, скажімо, будівництва нації, історії, навколо проблем мови і так далі. Скажу, що за деякими дослідженнями проблема статусу російської мови в Україні турбує лише 2% населення. Так, чому, попри увесь патріотизм, відбувається колосальний відтік людського капіталу, в тому числі за кордон? Так, тому що, попри принцип національного, пріоритету національного над соціальним, який нав'язується нам у політичній сфері, він не працює тоді, коли ми спускаємося до реального життя суспільства, де принцип соціального насправді домінує над принципом національного. Так, тому міграція за кордон, вона відбувається під таким патріотичним простирадлом. Тихенько, патріотично ми залишаємо свою країну і не повертаємось. Інший шлях, так, ми повинні
активізувати роботу громадянського суспільства із, у партнерстві із державними органами влади, місцевими. Так? Чому? Тому що громадянське суспільство у європейських країнах є найбільш потужним фактором, який призводить до корекції політики держави. А так як ця проблема є і державною, і загальною суспільною, вона повинна вирішуватись у партнерстві із громадськими організаціями, із органами державної влади, із вищими навчальними закладами, які, власне, готують так, і формують потенціал людський для суспільства. І, звичайно, кінцева мета, яка для нас, на жаль, часто є нереальною і такою більше мрією, це створення відповідних умов проживання у регіонах, коли людина не хоче і не має потреби, в першу чергу, шукати кращого життя у іншому регіоні або за кордоном. Слайд. І були представлені дуже багато даних, і я хотів би зробити такі посилання. Вони були засновані, по-перше, на дослідженнях аналітичного центру CEDAS і на даних, які надає Державна служба статистики України. Ну, якби тема зрозуміла, ви нам не відкриваєте Америку, тобто тема зрозуміла, знайома і так далі. Але питання в іншому. З якою цілі вона була озвучена? Тобто ми всі розуміємо, що є проблема, є нюанси, але що поганого в тому, що, наприклад, мій брат поїхав до Польщі, навчається там. Він там по ночам працює барменом і заробляє за тиждень стільки, скільки мій батько, будучи підполковником СБУ, заробляє за місяць. Тобто, що поганого в тому, що люди хочуть жити краще. І якщо влада не дозволяє це зробити тут, чому погано, що вони їдуть туди? По-перше, кажу, що запитання не дуже зрозуміле, тому що я не казав, що це що погано, що люди хочуть жити краще. Це добре, це супер. Так, це добре, це супер, але є наслідки негативні для країни, в якій ми живемо. Так, тому що майбутнє нашої країни – це ми самі, як казав Чорновіл, Україна починається з тебе. Ми живемо тут і ми прагнемо, повинні прагнути змінити її. І ми повинні бути активними. Чому виникає ідея цієї лекції? Тому що Америка не відкривається, так? Але про ці проблеми сьогодні дуже якось замовчується, так? Проблема існує і вирішується лише тоді, коли ми про неї говоримо. Коли проблеми не існує у суспільстві, але ми починаємо про неї говорити, вона з'являється. Так? Наприклад, проблема мови. Її у комунікації повсякденній немає. Але коли про неї починають говорити, проблема з'являється само собою. Так, є у соціолінгвістиці цікавий парадокс, називається парадокс сингулярного існування. Він означає, що те, що назване, починає існувати безвідносно того, чи існує воно у реальності. Так? Тому проблема для нас, як вирішується проблема? Вона вирішується тоді, коли вона усвідомлюється. Так, ми можемо про неї знати, але не думати про неї. Ми можемо про неї знати, але не думати, як її вирішити. І тому про проблему потрібно постійно говорити. Постійно для того, щоб вона стала актуальною для суспільства. Коли для суспільства це не актуально, то ми їдемо у Польщу, ще кудись і не повертаємось. У китайців є простий принцип. У китайській державницькій філософії. Коли китаєць їде працювати і вчитись у іншу країну, він все одно живе з думкою про Китай. Він все робить для того, щоб Китай розвивався і прогресував. Так? І ціла ідеологія державна, коли молоді люди і спеціалісти відправляються навчатись, зокрема, у західні університети, але вони обов'язково повертаються, для того, щоб запровадити досвід, той, який вони здобули в інших країнах, для розвитку Китаю. Так? Тому ця лекція, знову ж таки, її мета – привернути увагу. Увагу до того, що навіть відсутня ця ідеологія
Так, подібно у Китаї, що якщо ми їдемо у Польщу, то ми повинні працювати в Польщі барменом з думкою про Україну. Дякую за запитання. Але проблема в тому, що за останні 25 років ніби як ніякого розвитку країни немає. Тобто нічого нового немає. Навіть та ж сама Академія наук України складається із дідусів 70-80, наприклад, річним. І один лектор читає лекцію, і всі сплять, просто тупо сплять. Ви дивилися лекції? Ну просто немає сенсу. Немає сенсу тут залишатися. Ну, я перепрошую, ну. Так от, проблема полягає, зокрема, перед громадянським суспільством, яке все-таки вірить у те, що тут є сенс залишатись. Перша проблема – це переконати тих, хто вважає, що немає сенсу тут залишатись, що ми орієнтуємось на європейські країни. Що таке європейська країна, так? Розвинена? В першу чергу, це громадянське суспільство, це активні люди, які впливають на політику держави. Так, це не люди, які кажуть, немає сенсу, я поїхав. Це люди, які об'єднуються для того з конкретною метою, щоб повпливати. Так, і сьогодні у нас в цьому теж є проблема. Проблема яка? Що у нас є грантоїдство, у нас є програми місцевих органів влади, які стимулюють ініціативну молодь. Але проблема полягає в тому, що ці програми налаштовані уже і так на вмотивовану молодь. А проблема полягає в тому, як мотивувати тих, хто не вмотивований, як переконати тих, хто переконаний у зворотньому. Так? У цьому проблема. Сенс, можна сказати, філософсько у боротьбі. Так. Да, будь ласка. Хотіла запитати, дивіться, Владка ситуація, коли Україна була під владою Литви, це десь 1400-1500 роки, то на Україні була така людина, як Юрій Драгович, інший прізвище Котермак, який виїхав з України через власні проблеми, тому що вона була під владою Литви, і поїхав вчитися до Польщі, до Кракова. Він здобув ступінь бакалавра в Краківському університеті, потім ступінь доктора медицини в Болонському, потім він був з 1498-го ректором Болонського університету. І, власне кажучи, він потім повернувся, дуже багато чого запопав в Україні, і, власне, з його легкої руки, тоді в 1500-1502 році було повстання, одне під проводом Мухи, інше під проводом Барули, які намагалися підняти типу Україну на вищий культурний і соціальний рівень, ну, але вони зазнали невдачі, і згодом Україна опинилася під владою Речі Посполитої. Питання таке. Це одне з найбільших випадків, коли людина дійсно поїхала на Захід, здобула вищу освіту і повернулася. Які ви бачите способи вирішення проблеми, щоб люди, які їдуть туди, при тому, що, наприклад, теж саме США забезпечує їх всім тим, чого не може дати Україна, тим лишаються. Яка мотивація, ну вони все одно виїдуть, яка мотивація, по-вашому, того, щоб вони повернулися? Перш ніж відповідати, я ще хочу один приклад привести, трошечки ближчий до нашої спільноти хмельницької. Останній мер міста дореволюційний Микола Сікора, він навчався, він, по-перше, був поляк за походженням, але він здобув освіту у Київському університеті Святого Володимира, зараз в Київському університеті імені Шевченка, і повернувся у Проскурів, і був одним із найкращих прикладів управлінців нашого міста. Так? Ще один хороший приклад, дякую вам за ваш приклад. Яка мотивація? Ну, по-перше, я думаю, що це мотивація полягає у системі цінностей. Так? Яка мотивація у китайця? Бо Китай не живе, усі не живуть там добре. Ви знаєте, що у Китаї сучасному є і голод, і бідність, і усе є. Але філософія Китаю як держави і цінності китайців такі, що вони так чи інакше мотивують людину повернутись. Так? Тому це проблема патріотизму, регіонального. Але його теж треба розвивати? Звичайно, потрібно розвивати. Тут без сумніву, що повинна вестись робота, повинна вестись робота із
молодими людьми. Так? По-перше, що потрібно зробити, щоб ця ідеологія повернення стала державною ідеологією? Так, щоб ми не казали просто про абстрактний патріотизм, який заключається в тому, що я люблю Україну. Люблю Україну, Україну ще більше, коли я не в Україні. Так? Патріотизм – це в першу чергу дія. Знаєте, як наведу трошечки ненауковий приклад, але у Біблії є слова Христа, що віра без справ мертва. Те ж саме патріотизм без справ, мертвий. Так? Тому державна ідеологія, ідеологія громадянського суспільства повинна заключатись в тому, що патріотизм – це дія, а не любов України з Польщі чи з Канади. Я хотів запитати про, ну, тобто, актуальність теми, навіть не, я навіть не маю сумніву в тому, що вона актуальна, але якщо подивитися трошки в іншому масштабі, наприклад, глобальному до України, то Україна виходить периферією в плані економічної структури. І тому Київ – це якби структура найбільш розвинене місто, яке хоч якось задовольняє інфраструктуру і так далі параметрам розвитку людей з великим рівнем капіталу. От. Питання в чому, я просто намагаюся його для себе сформулювати, яким чином ми можемо розвивати, ну, не кажу, добре, називаємо це своїми словами периферію, так? Щоб вона мала хоч певне підґрунтя, ну, тобто, чи зрозуміло питання? Я зрозумів, що потрібно зробити, щоб периферія не перестала бути периферією. Або хоча б зростала у цьому напрямі. Я зрозумів. Ну, дивіться, відповідь, в принципі, проста. Так, є у нас державна політика, яка називається децентралізація. Але зараз вона полягає у децентралізації бюджетних коштів, які перерозподіляються тепер більше у регіони. Так, більше залишається у регіонах. Бюджет міста Хмельницького у 2017 році зріс вперше трошечки більше, ніж мільярд гривень. Так, це вперше, що дозволило навіть депозит відкрити і так далі. Але проблема полягає в тому, що ця політика не є комплексною. Ми робимо децентралізацію в одному, а забуваємо про децентралізацію у іншому. Так, у Європі, наприклад, ви не побачите таких речей, як що, наприклад, у столиці сконцентровані усі найпрестижніші вузи. Так? Вони там більш-менш розподілені. Хороші вузи там не обов'язково знаходяться у великих містах. Тому вже хоча б це воно трошечки розподіляє. Так? Ось цей людський капітал. Хтось залишається, хтось їде назад, але все одно існує певна політика гармонійного розвитку. Так? Тому що і це ми бачимо у найбільш розвинених країнах. Бо, наприклад, Будапешт на 10 мільйонів населення країни концентрує собі 3 мільйони. Так? Але це країна, цю країну ми не можемо назвати найуспішнішою європейською. Так? Це явище, до речі, називається метрополізація, коли в Україні ключову роль починає відігравати одне якесь місто. Тому, в першу чергу, Україна, так, периферізація регіонів України – це створення внутрішньої периферії. А Україна, вона знаходиться на периферії, як сказав би згаданий уже Волерстайн, на периферії капіталістичної системи, світ-системи. Що б ви порадили, як не втратити мотивацію тим, хто повернувся? На моєму прикладі, я повернувся за кордон. Дякую за запитання. Швидка відповідь. Шукати однодумців. Мені особисто допомагає не втратити віру у свою країну і у свої можливості і віру у себе – це однодумці. Тому що я бачу, їх мало, але вони є. І вони готові щось робити, і вони попри усі невдачі країни і власні, вони не здаються і вони роблять. Тому рано чи пізно ці люди досягнуть успіху і будемо сподіватися, що завдяки нам усім наша країна теж досягне успіху. Тому приєднуємось до 15-го.